Психічний стан українців не можна назвати сталим та стійким. Війна, постійні втрати, тривоги змушують нас взагалі розхитуватись, і ми часто не знаємо, що потрібно робити. Сьогодні в нашій студії ми запросили психологиню та психотерапевтку, це Еліна Каряпова. Еліна, дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Ви займаєтесь практичною складовою, і сьогодні сподіваємося, що ви нам надасте такі поради, які допоможуть зараз людям стабілізувати свій внутрішній стан, хоча б трошки. Тому що кожного дня, справді, ми зіштовхуємося з такими серйозними викликами, які дестабілізують нас, наш нервовий стан. І кожного разу ми не маємо тієї надії, ми не маємо опори. І руйнуємось як ззовні, так і зсередини. Отож, що зараз таке найвагоміше, найважливіше треба розуміти українцям, аби вижити в цій ситуації та залишитися з нормальною, стійкою психікою, все ж? Ну, загалом психічне здоров'я зараз воно набуває все більше такої значущості, коли люди вже починають замислюватися все ж таки над своїм станом, бо раніше в Україні, в пострадянському просторі це було якось так, типу, якщо ти звернувся до спеціаліста, значить з тобою щось не так. Да? Зараз все ж таки трошки змінюється цей стан, але наразі я повторююся, я часто про це розповідаю, насправді, що коли ми говоримо про війну, то от перші півроку це в нас був гострий стресовий стан, ніхто не знав, що робити, всі щось робили так на якісь автоматизмах, і був певний ресурс, да, з чого це робити. Оскільки зараз це ще триває досить довго, нічого не змінюється, то це вже переходить в хронічний стан. Тобто хронічна втома, хронічний стрес, який потім може відбуватися на фізичному здоров'ї, так, це може бути загострення якихось хвороб, ті, хто ще вже були, це може бути хронічна там тривожність, порушення сну, ну, в кого що, тобто там, де слабко, там і буде рватися, але, ну, насправді це так і є. Еліна, справді зараз багато ми чуємо, що люди трималися, особливо люди похилого віку, які мали хронічні захворювання, вони ще могли би далі продовжувати своє життя, але все ж ось та втома, перевтома, ті збуджуючі фактори, які постійно впливають на нас, вони не дали можливості людям отримати це найцінніше, що є зараз, ну, життя. Якщо ми говоримо саме про похилий вік, то тут є ще конфлікт таких цінностей. Люди того покоління, вони знали, що Росія – це там друг, да? Вони разом вигравали війну, вони були, і для них це емоційно навіть складніше, тому що в них була перша прив'язка, друзі-знайомі по ту сторону, там ще багато чого. Тобто для них це, ну, його світогляд, в принципі, розсипається. І прийняти це і зрозуміти дуже важко. Тому це така категорія, яка дійсно вона зараз потребує, можливо, більшої уваги, скажімо так. Еліно, ось ви з військовими також займаєтеся, знаєте, що військові зараз, також усі ми перебуваємо в тяжких таких моральних ситуаціях, але деякі психологи говорять про те, що активно діючи, людина все ж рятується. І якщо людина десь знаходиться і в очікуванні, вона може переживати і гірші стани, ніж та людина, яка постійно в русі, яка в дії, яка в роботі. Ну, тут, напевно, не про військових, а є така штука, як психогігієна. Якщо ми говоримо про те, щоб себе убезпечити якось, то треба вибрати 2-3 телеграм-канали і дуже чітко регулювати той час, який ми витрачаємо взагалі на те, щоб вивчати ситуацію. Бо оця історія, коли я там подивлюся якусь інформацію, потім перевірю там ще десь, потім ще з кимось пообговорю, потім ще якось, воно занурює людину в цей процес. Ми нічого не вирішуємо, невизначеність залишається, але нервовий стан, він сильно підвищується. Тому оця неможливість контролювати ситуацію, вона виливається в те, що люди постійно читають якісь новини, обговорюються і так далі. І це, насправді, робить гірше. Тому, якщо ми говоримо про активну діяльність, про яку ви сказали, так, дійсно, але вона має бути максимально приближена до того, що було до війни. Тобто, наприклад, якщо людина там любила гуляти до війни, то треба гуляти. Якщо там були якісь хобі, то до них треба повертатися, наскільки це можливо, або хоча б виділяти там собі якийсь час, для того, щоб ми могли повертатися у життя, а не занурюватися у ті військові дії. А для військових все одно в них є оця точка, коли немає вже сил, да,
І вони так само відчувають ті емоційні гойдалки, просто що в них не завжди є час це відчувати взагалі, якщо є там бойова задача і так далі. З приводу ось тих гойдалок, про які ви сказали, от психологи говорять, що дуже критичний стан, коли людина вже нічого не хоче, коли вона просто вже нічого не може і не може нічого з цим вдіяти. Чи є рекомендації в такому випадку? Бо зараз, до речі, багато людей, і так само військові, які вже ну просто на останніх силах, і так само і цивільні люди, які вже переживають багато таких, ну і прильоти там, і все інше, які втратили свої гроші, вони вже нічого не хочуть і не розуміють, для чого їм жити. Ну, ми не можемо так узагальнувати, тому що людина, яка втратила родичів, вона горює. І до року її стан буде нестабільний, і це є нормально, тому що їй треба якось адаптуватися до цього періоду. Якщо потрібно, дійсно, вона може звернутися до психолога, але, ну, треба розуміти, що ми маємо це прожити. Тобто там звернення до психолога або до спеціалістів не зробить так, що там чарівна пігулка і все буде гаразд. Йому треба це прожити. А після прильотів і всього такого можуть бути як виснаження, да, таке емоційне, коли таке отопіння, нічого не хочеться певний час. Але якщо на протязі довгого часу, там декілька місяців, немає зміни настрою, тобто все одно так хронічно, то тут же треба дійсно виявляти, а чого так? Бо це один із симптомів депресії. Коли нічого не хочеться, коли не радується, нічого не відбувається. Тобто тут краще перевірити насправді. Як таких рекомендацій складно зробити, але можна знов-таки себе убезпечувати, тобто робити собі якісь такі паузи для того, щоб давати можливість відновитися. Бо треба розуміти, що зараз завтра це не закінчиться, і післязавтра це не закінчиться. І от люди, які це розуміють, вони більш емоційно стабільні. Ті, хто прочитали новини, що ми зараз там будемо йти в контрнаступ, і контрнаступ не наступає, то, звісно, в них буде такий спуск вниз, бо не наступило, не змінилося, там чогось таке було. І от зараз у міжсезоння, у свята також треба бути обережними, тому що еволюційно, де людина, яка там чекає Нового року, або там якихось свят, або ті ж Пасхи, це якісь такі традиції, що після цього щось буде гарне, да? Або там щось буде таке хороше. А зараз ми розуміємо, що коли свята, то там може бути навпаки щось таке інше. Тому тут теж треба подумати, як це тепер буде і як ми це будемо переживати для того, щоб все ж таки себе підтримати, розуміючи, що може бути такий спад. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, Аліно. Хотіла спитати, от як чи можна себе підготувати? От ви кажете, що справді свята зараз, ну ми ж розуміємо, так, яке забарвлення вони зараз мають для України, для українців. Тому, ну, на жаль, так, це наша реальність, з якою нам потрібно жити, і ми її маємо сприймати як такою, яка вона є. Чи можемо підготуватися до цього? І як саме? Можемо. Можемо підготуватися, як це буде в нас, так? Тобто, що ми будемо робити або не будемо робити. Мені дуже сподобалося в одній з груп, люди пекли Пасхи онлайн. Тобто, хтось роз'їхався, хтось не роз'їхався, але в нас є така традиція, ми будемо це робити, да? Або там якось ми там спілкуємося, да? Або, наприклад, ми завжди це робили всі разом, зараз всі там в якихось інших, а як ми це будемо цей зв'язок зараз підтримувати? Тобто, ми адаптуємося з того, що ми не відмовляємося від того, що там зараз не на часі, ми нічого не будемо робити, ми будемо перечекати. Ні, як ми це будемо тепер робити? І якщо щось відбувається, да, знов таки, наскільки людина може це витримати чи не витримати в плані того, що хтось, наприклад, йде в бомбосховище, хтось не йде. І треба чітко розуміти, що робите саме ви. Це буде спокійніше, аніж там ви біжите, а ви не біжите. Що, тобто ми робимо отак, ми це переживаємо отак. Наскільки це буде це сплановано, настільки це буде спокійно. Тобто, якщо відбувається там оце і оце, ми йдемо туди. Якщо воно там якось по-іншому, ми робимо оце. І от таке невеличке планування, воно допомагає психіки хоч щось взяти під контроль. Ми не керуємо ракетами, ми не керуємо там новинами, всім іншим, але ми керуємо своїми діями. Да? Чим більше в нас буде розуміння, чим саме я можу керувати, тим буде спокійніше, скажімо так. І знов-таки робити щось таке для себе тут, зараз, не тому, що там було колись, не про всяк випадок потім, да? А от що зараз треба, наприклад. Еліна, а скажіть, будь ласка, зараз багато людей звертаються до психологів, до психотерапевтів. З якими проблемами найчастіше? Ну, зараз дуже багато таких складних станів саме невротичного плану. Тобто відбувається... З неврологією так пов'язано? Відбувається, скажімо так, тобто людина довго на стресі, є
і гормональний фон змінюється, і невротичні стани, які вже складно контролювати, і через це періодично це вже звертаємося. Пігулки треба приймати, так? Пігулки, так, але в нас же все ж таки пігулки не такі, як там були за радянських часів. І насправді, коли людині були там зуб або живіт, вона випиває пігулку і все нормально, так? Тому в період війни я вважаю, що краще, щоб людина зробила швидко і нормально, так, щоб її було, да? Аніж ми робимо там якось правильно, але навантаження нікуди не йде, а ще ми боремося і так далі. Можна підтримати себе і потім вже якась психологічна робота, це саме про те, як можна адаптуватися. Тобто, коли складно адаптовуються, з приводу знову ж таких пігулок, бо таке неоднозначне ставлення у людей, тому що вважається, що то вже складний стан, якщо треба вже щось приймати, і лікар тим більше порадив. Це говорить про те, що вже якісь зміни відбулися, і треба підтримувати організм. Так от, чи можна відновлюватись після прийому таких пігулок? Наскільки вони впливають, як вони впливають на організм? Ось такі моменти розкажіть, будь ласка. Як психотерапевтка вже? Насправді механізм такий доволі, я вам так грубо можу розповісти, так? Тобто, що відбувається? Коли в хронічний стрес, то виділяється, якщо різкий, то адреналін, якщо це хронічний, то це кортизол. Стан погіршується, є там тремор, так? Є постійна напруга, постійна тривога, тобто організм каже, що щось не так. Мозок виділяє дофамін. Дофамін не може виділятися одночасно з кортизолом, тобто це неможливо. Да? І, наприклад, пігулка може давати дозу, таку дозу дофаміну, щоб людина відчувала себе краще або спокійніше. І потім, коли ми відміняємо ці пігулки, то ми якби відміняємо їх дуже, там, наприклад, не кожного дня там приймаємо, а раз два дні, потім раз три дні, тобто потрошку ми вчимо мозок виробляти, організм виробляти заново той дофамін, та, виробляти заново ті, ті гормони, які ми там не могли певний час. Чи може це присадити на довгий, тривалий період часу? Присадити це, якщо лікар не дуже кваліфікований. Загалом це є певний курс, після якого або є зміна, або ми відміняємо. А якщо ми говоримо вже про такі стани, як хронічне, да, то є такі просто дійсно стани, які людина потребує певної підтримки, але це не означає, що вона там якась не така. Да? Вона може вести активний спосіб життя, просто для неї там її організм так працює. І знов таки, через стрес щитовідна залоза також може давати збій, і через це може змінюватися настрій, може з'являтися дуже велика там дратівливість, там певні питання. Тобто, зараз я так перестраховуюся, якщо людина приходить там з психосоматикою, там або ще чимось спочатку вона дає заключення, що вона фізіологічно здорова, що там немає якихось відхилень, потім ми працюємо без проблем, просто все ж таки ми маємо організм якось підтримувати. Еліна, все ж така робота, професія, вона, мабуть, вимагає і внутрішніх сил, резервів також, так? Ось які періоди найскладніші були у вашій практиці? Періоди спочатку війни, ви маєте? І тут хочеться взагалі-то говорити про вашу практику, але я так розумію, що самі найскладніші – це якраз активні ті, мабуть, періоди, коли вже повномасштабна була війна в Україні. Напевно, те, що якщо ми говоримо про загруженість, так, то, напевно, перший час. Тому що це були і військові, і волонтери, і якісь такі, тобто багато всього було, і волонтерство, і так далі. Але взагалом є така тенденція, що в певний час більше людей звертається, потім там якесь таке потихше. Ось ця весняна депресія, так, про яку так довго люди говорили постійно раніше. Зараз, мабуть, постійна депресія, не можна від періоду року говорити. Ні, зараз, до речі, зараз депресії може бути менше, тому що депресія – це коли я нічого не відчуваю. Якщо я відчуваю тривогу, це вже не депресія. Так, тобто ми відходимо від одного. Ми скоріше до неврозів можемо прийти, до нав'язливого цього перелистування, перечитування, коли ми не можемо лягти спати, поки не закінчиться то сирена, а потім чого сирени немає, да, а потім там ще якісь питання. Тобто це більше вже про якусь таку активну позицію. Загалом в Україні більш активна позиція, бо коли я працюю, наприклад, з людьми, які виїхали там онлайн, то
Європа не розуміє, як українці можуть, ну, тобто, рівень енергії набагато більший. Але це видно тільки от, ну, в такому порівнянні. Тут ніби сидиш, нічого не робиш. А там це набагато повільніше. І людина, яка тут ніби спокійна, да, там, здається, дуже активна. Тому, ось, яка так. Така... Ну, будемо сподіватися, що українці все ж будуть триматися. І що нам вдасться перемогти. І в себе в першу чергу, так, тому що наша загальна перемога буде залежати від того, наскільки ми будемо налаштовані внутрішньо на усі зміни, які будуть в нашому суспільстві. Ну, ці зміни, тут важливо фокусуватися не на війні, та, а на життя, не, якби звертати увагу і повертатися саме на життя. Тобто, коли ми говоримо про там новини, наприклад, вони мають бути такі більш позитивні також. Так, ну що ж, Еліна Кріпова сьогодні була в нашій студії, психологиня, психотерапевтка. Дякуємо вам за пояснення. І бачимо і розуміємо, що українці зараз і справді не в кращому ресурсі, як то кажуть, так, але все ж ми маємо надію на те, що він у нас є, що він природньо існує. І тому треба його підтримувати. Так, будемо підтримувати, будемо намагатися усе робити можливе, аби наш стан ставав трошки кращим з кожним днем. Дякуємо вам. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.